Отже, привіт, мої любі! Ви на каналі Криптосвіт. Сьогодні я роблю огляд ринку, те, що обіцяла. Тиждень пройшов, дивимося, що в нас виходить. Отже, біткоін. Що нам показує наш дядько? Тут в нас був такий гарний вимпел, ми його пробили, пішли уверх. Досягли рівня, утворили такий рівень спротиву, можна сказати. Далі не впустили продавці і ми трошечки робимо вниз корекцію. Але що ми бачимо? Вимальовується в нас вимпел, який клює догори. А це означає, якщо досягне до нижнього цієї лінії, яку я намалювала, можливо пробивати будемо цей вимпел донизу. Тут у нас така гарна, який утворився імбаланс, хоча б до половини ми його можемо взяти. Тут досить гарний такий вимальовується у нас рівень, до якого ми можемо дійти. Чому ще роблю я такі висновки? Якщо дивитись на свічки, тут дуже красивих 3 рівних свічки денних по біткоїну. Тобто люди почали закуплятись в шорт. Закупляються, тут теж багато свічок було іменно на продаж. Якщо дивитись на недільний графік, тижневий, можемо побачити, що в нас іде вже тенденція донизу. Якщо дивитись на годинний графік, то можемо тут побачити, що утворюється в нас такий рівень красивий. Вже 3 рази, можна сказати, ми його протестували. А це вже сильно, дуже нас тягне донизу. Можливо, будемо все ж таки шортити. Бачите, от наші лінії, наші середні пробиваються. 50-ка пробила вже 2 і вже 100-очка пішла пробивати 200-ту. Подивимося. Найближчий час виглядає все ж таки на шорт мені. Я рахую, що все ж таки ми будемо так пробивати. Сюди дійдемо, а тут будемо вирішувати, що робити далі. Хто буде сильніший. Це в нас є рівень, зараз скажу, який. 22 800. Бачите, то, що я минулого разу прогнозувала, все гарно відпрацювало. Майже по всіх валютах і навіть більше вийшло на лонг. Зараз мені виглядає на шорт. Можливо, помиляюсь. Для того і є огляд ринку, щоб дивитися, щоб себе перевіряти на різних таймфреймах і розуміти, що буде далі. Малювати треба завжди. Тут дуже гарно виглядає все ж таки на лонг на найближчих пару днів, бо тому що закололи ми похило. Тобто пару днів можливий все ж таки лонг. Але глобальна тенденція тягне нас в шорт, така на декілька днів вперед сюди. Сьогодні в нас новини виходять, індексу цін на внутрішньому, американських. Подивимося, які новини будуть, як буде реагувати на них ринок. Наразі, можливо, все ж таки, то буде лонг, но слідуючи буде в нас відкат в шорт на найближчий тиждень. Подивимося. Каже нам ефір. Дивимося денний графік. Так само. Якщо дивитись на ефір, тут вималювався дуже гарний вимпел догори клює. Це означає, що сюди ми можемо дійти до цієї лінії. А слідуючий рівень в лонг в нас оцей. Сюди нас тягне, бо тому що тут 2 рази був такий в нас доторкання. І до 2000 нас все ж таки тягне. Тому я так прогнозую, моє бачення. Сюди, а тоді сюди. Це вже в такій найближчій перспективі. І тоді, коли в нас вже вималюється гарний трикутник, тоді ми будемо вже гарно, нам пасувати буде рухатися сюди. Коли ми оцей трикутник проб'ємо, вже дуже красивий буде рух сюди. Дивимося, що в нас каже BNB. Я тут намалювала таку на денному графіку таку велику лінію похилу. Ми її 2 рази закололи, до 3-й раз ще не дійшли до неї. Тут у нас утворився рівень на 336. Але я бачу, що ми вимальовуємо таку лінію донизу, пробивати похилу. Тобто тягне нас все ж таки сюди, до оцього рівня. Бачите, тут вже ми 2 рази закололи його. Якщо ми зробимо такий сильний гарний рівень, то будемо пробивати його вниз. Наскільки вниз, невідомо. Але BNB зараз дивитися
я би не стала на глобальному тренді, тому що дуже нападки йдуть на Binance, самі знаєте, пам'ятаєте, що BUSD в нас страждає зараз, тому біржа Binance і її токен так само не є показником для глобального тренду. Не стала би я дивитись. От Matic, я його дуже люблю на ньому торгувати. І що я бачу, з попереднього разу цю лінію я прогнозувала йому трошечки нижче, а він аж заколов цей ріст. Заколов наш один тренд, зростаючий другий тренд в тренді, і дуже сильний відкат іде донизу. Оці заколи мені показують, наскільки я знаю, ви бачите, тут був закол і сильно пішло донизу. Тут так само, зараз закололо. Тому і ще ми що бачимо? Вимальовує гарний рівень наш підтримки. Якщо ми цей рівень підтримки зараз до нього дійдемо, тут будемо вирішувати, що робити далі. Я думаю, що все ж таки будемо ми сюди йти. Так мені виглядає. Але якщо дивитись на годинний графік, на найближчих пару годин, то що ми бачимо? Що в нас утворюється, знову ж таки можна тут малювати рівень, так само, який ми хочемо пробивати вниз. Але в нас ще утворюється така гарна лінія, похила, яку так само ми можемо пробити. Якщо гарні новини от зараз вийдуть, то цю похилу і збіру цієї ліквідності ми можемо зробити. Рух перед гарним таким шортом. Тобто по біткоїну, по матіку, що я бачу, що все ж таки трошечки вверх, а далі вниз. ВЛЗ. Тут дуже гарні були об'єми, було гарне зростання, але оцей такий гарний підхід донизу, не ривками, а вже так гарно настоялось, підійшло. Дивимося на одноденний графік. Були дуже гарні об'єми, більше всього люди закуплялися. І дуже гарно ми підходимо вниз на пробивання оцієї нашої лінії тренду. Якщо так буде, то нас чекає дуже гарний шорт. Зараз подивимося, який. Можливо, ще трошечки ми вверх підійдемо, якщо то шорт, можна сподіватися. Сюди точно 25%. Я думаю, що так буде. Що ми зараз, так як всі почнуть чуть-чуть вверх і підемо гарним шортом вниз. БЛЗ тут можна дивитись, тому що об'єми не спадають. Люди далі зацікавлені. Можна на цю валюту дивитися. ENS так само утворюємо рівень такий, хоча є пориви до гори. Тут так само утворився рівень сильний, до якого нас буде тягнути магнітом. Можна малювати тут таку лінію. Якщо вверх, я стараюсь малювати зелені, тобто на ріст, а якщо вниз, все ж таки стараюся червоні, щоб розуміти, що це в нас падіння шорт. Що ми бачимо? Так, тут є в нас гарна лінія, доторкання було до неї, тому більше тягне в нас все ж таки донизу пробивати її. І якщо дивитися так глобальніше, то тут так само поутворювалися такі гарні, такі досить рівні, потужні. Тобто сюди можемо дійти. Оцей шорт можна сподіватися. Скільки відсотків? Багато. 32%. Добре. Гал не дійшов попередній мій прогноз був, що все ж таки він дійде до цього рівня, не дійшов. Дуже слабо, некрасиво. Хоче шортити, хоче гал на шорт виглядати. Сюди точно можна сподіватися, тому що гарний був підйом. Тут у нас такі рівні утворилися. Десь сюди можна сподіватися. Тобто це у нас є, може чуть буде ще підйом, не буде так стрімко летіти, але якщо, наприклад, от звідси, то так само десь коло 25-30%. Бачите, так само, як і попередні валюти. Як попередня була тенденція на лонг, так в мене зараз чомусь показує все на шорт. Така тенденція йде і плюс-мінус по відсотках так само. 25-30% виглядає. Якщо попередній раз я так все гарно спрогнозувала, то будемо надіятися, що і цього разу в мене мій досвід, чи інтуїція, чи як назвати, не підведе. Тут дивіться так само. Було 3 заколи, 3 доторкання. Але дуже красиво йдемо догори. Не знаю, дивіться, які великих
3 повних, гарних, ну не повних, трошки викуплених, але гарних свічки таких об'ємних. Що нам виглядає на одногодинному графіку? На одногодинному графіку ми намалювали з вами такий на канал виглядає, до якого ми навіть не дійшли до верху, тобто можемо дійти сюди, але ні, навряд чи. Такий в нас є канал, цей ми закололи цю лінію. Це вже в нас виглядає в принципі, на бичий прапор виглядає, тому що бичий цикл виглядало би отак і знову догори. Це молода валюта. І з такими об'ємами, як на ній, це все можливо. Тут дуже красиво. Але все ж таки шорт нам показує на шорт, тому що утворюється рівень у нас. Подивимося на денний назад графік. Такий гарний другий імпульс догори його за весь період існування. Просто я шукаю точки для шорту і щось не дуже бачу по ОП, чесно сказати. Тому навіть не берусь прогнозувати йому той шорт. Дуже красиво ми лонгували. І багато людей, наскільки я так вже собі аналізую, багато людей, коли шортити пробували ОП, не завжди всім виходить. Такі імпульси догори, дивіться, ніби помалу спускаються, бо як підніметься, тут всіх вибиває, всіх шортистів. Тому шортити його дуже небезпечно. Я б не стала. Дивимося, що в нас по АПи. Так, пробило наш вимпел. Що ми малюємо далі? Якщо дивитися по денному графіку, що у нас вимальовується? Така в нас вимальовується лінія красива, яку ми, якщо дійдемо сюди, будемо пробивати. Так. Так само тут будемо вирішувати, що робити далі. А ще, що я бачу, тут вимальовується голова і плечі дуже красиво. Дивіться, як воно вимальовується. Як я малюю голову і плечі, показую. Оце в нас лінія шиї. Якщо сюди ми доходимо, пробиваємо, це буде одне плече, голова, друге плече. Якщо ми сюди доходимо, ми переважності тут робимо такий ще ретест і підемо далі вниз. І куди ми підемо далі вниз, можемо так спрогнозувати. Від вершини голови ми малюємо до лінії шиї таку собі лінію. І звідси я її натягую вниз. Просто підкладаю. І можна сподіватися, нехай не до кінця лінії, десь я би сподівалася рух вниз до, напевно, до цього сильного рівня точно. Тобто, цю картину ми можемо зловити. Якщо в довготривалий період дивитися, це, якщо денний графік, то це декілька днів, це навіть більше тижня така картина, але, в районі тижня. Але вже після неї можна дуже різкий рух вниз зловити. І якщо натягувати відсотки, так само 30%. Можемо його сподіватися. Так виглядає. Тут так само було, дивіться. Якщо, я не знаю, я тут не торгувала на АПи, але просто якщо дивитися, що ми тут побачили, малювати лінію шиї. Так само лінію шиї треба намалювати і зверху до голови її сюди підставити. Так, воно не дійшло донизу, але більшу половину цієї лінії воно взяло, цей шорт. Тому тут так само я би сподівалася, не до цілої, не до кінця, але хоча б таку частинку, такий добрий кусочок можу шортити. Добре, дивимося далі. Сол. Не було цього надзвичайного руху догори, він ще буде. Але зараз, дивіться, яку гарну лінію ми зробили спротиву. Тут не давали нам шортисти далі закуплятися. Вже ми бачимо на денному графіку, що йде в нас такий повільний, красивий, але рух вниз. І якщо ми малюємо зараз наші лінії, ще не дійшло, звичайно, до цієї лінії, але до неї дуже гарно вже доходимо. Може і небагато лишилося, будемо пробивати. Тут є в нас що збирати, тут був дуже гарний рух вверх, так що десь сюди можемо сподіватися. Тут гарний рівень такий утворився. Він тут був рівнем спротиву, тут став рівнем підтримки, тому сюди можемо дойти. І що в нас по відсотках? 35%. На солані можна зашортити. Зараз ми бачимо, що в нас каже шип.
нічого не каже. Тяжко щось тут оприділити. Малюємо лінію. 4 години візьму графік. Тут гарна лінія утворюється так само на шорт. Дивіться, дуже красиво, скільки разів було торкання. І доходить до неї і утворюється та лінія на шорт. Її ми будемо пробивати точно сюди. А далі, напевно, будемо все ж таки тут болтатися, можливо, і далі. Ну, хоча б, де в нас тут такий рівень, тут сюди, напевно, тут рівень буде красивий. А якщо нам брати від сьогоднішнього дня і зашортити, то скільки ми візьмемо відсотків? 23%. Так приблизно, як і всі інші валюти. Бачите, якщо показує на шорт, то майже всі показують на шорт. Звичайно, є такі красиві молоді, які дуже стрімко рухаються, але в переважності всі старіки показують на шорт. Суші одногодинний відкриваємо. Зараз на денний я гляну, так чисто. Чи щось змінилось? Нічого. Боковику болтаємося. На одногодинному графіку в нас утворюється рівень. Нічого такого, за що можна було б зачепитися, я не бачу. АПТ. Пробили, не дійшли аж так високо, як сподівалися. Ну, це може тільки одне означати, що все ж таки люди хочуть шортити. Не дають лонгувати. Так утворюються рівні на шорт. І дуже утворюються такі імбаланси, які треба все ж таки позабирати. Сюди би я сподівалася, а якщо брати від сьогоднішнього дня, то це в нас 33 майже відсотки. Досить непогано. Сюди ми не дійшли. І, напевно, в найближчий час не будемо йти. Це такі шортисти сильніші. ЛРЦ. Тут ми, якщо малювати таку лінію, ми її вже раз закололи. Пішли до гори, зараз ми біля неї крутимося і показує негайний шорт. Вже ми навіть закололи, навіть пішли сюди, тобто тільки шорт. Рівень в нас утворився. Тут, звичайно, оцей алой треба нам заколоти. Скільки це в нас відсотків? 19. Можна от зараз відкриватися в шорт і навіть не думати. Ще подивимося сьогодні новини в 15:30, от зараз буквально. Я кажу, після тих новин можливий відкат наверх, тому що новини, прогнози гарні. Тут що в нас вимальовується на годинному графіку ФЛМ. Досить такий вимальовується в нас вимпел, де ми можемо так взяти рух догори трошечки на пару годин найближчих. А далі, звичайно, що це буде рух. Якщо малювати лінію, ми вже її фактично так закололи, тут ми доторкнулися, тут закололи, можливо, там ми ще трошечки піднімемося догори і так і виглядає. Далі буде в нас шорт, доки шорт виглядає. Тут дуже гарний рівень, так що сюди можемо дійти. А це у нас коло 20%. Доки. Значить, що ми відмічаємо? Шорт. ФЛМ ми дивилися, Декс. Як гарно піднялись, так гарно і спустились. Не знаю. По такій валюті нічого не оприділює. Атом. Денний графік відкриємо. Трикутник вималювався. Не можна нічого сказати. Якщо брати по лініях, то більше виглядає він на низ, ніж наверх. До цієї лінії мав би дійти. Тягне його сюди, то однозначно. Якраз на тих 25%, що і всі валюти його тягне донизу. І так само, якщо дивитися, вимальовується голова і плечі, так в шорт. ЛДО. Є об'єми на ньому, але ми бачимо вимпел. Я бачу особисто вимпел, який дивиться вгору. А це означає, що ми його будемо, можливо, пробивати. Такий вимпел – це на шорт. Далі. 1000 лун. Мені виглядає, я називаю ту фігуру чайка. Мені воно виглядає, якщо глобально дивитися, на рух догори. Оце чайка. Але якщо дивитися на декілька днів вперед, то бачите, отут є такий закол вниз. Тому десь приблизно, нехай не до нього до кінця, а десь приблизно, хоча б сюди мало би дійти. 14%. РЛЦ для мене це вимпел, який буде пробиватися. Але щоб він пробився, нам спочатку треба дійти сюди. Це буде його рівень, який ми, можливо, поболтаємося і тоді будемо пробивати. Це, якщо так
плюс-мінус найближчих пару днів. ТРБ, тобто шорт так само. Все на шорт. Ну тут я не буду. Просто я бачу, що все виглядає на шорт. Найближчих декілька днів. ТРБ утворює у нас рівень. Ну, дивимося на годинний графік. На годинному графіку так само. Ну ні, тут я не знаю. Тяжко щось оприділити. Не бачу, нічого не хочу придумувати далі. Ну, тут вже, я думаю, нема багато сенсу розглядати. Я хочу ще одне, що показати, що я побачила по біткоїну. Якщо дивитися по біткоїну і намалювати Еліота на денному графіку, то Еліот вимальовується в нас так. От, у нас є перший імпульс, другий і третій. Тому зараз черга за АБЦ. От у нас є А, Б, С. Я думаю, десь до цього рівня БЦшка мала дотягнути. Може і ні. Але все ж таки АБЦ. Моя така думка. Відповідно, буде плечі, голова. Само можна розраховувати навіть сюди, на 18 тисяч. Подивимося, так виглядає. Отже, надіюсь, вам сподобалося, було цікаво. Пишіть свої думки, як ви бачите ринок. Підписуйтеся, ставте лайки. Мені дуже приємно, канал новий. Давайте його будемо розвивати разом. Створюємо криптоспільноту і торгуємо разом. Все, до нових зустрічей.